Президент представив нового міністра оборони України. Рустем Умєров окреслив 5 пріоритетів відомства. Це нульова толерантність до корупції, забезпечення війська, створення нових партнерств та цифровізація. Особливо Україна потребує розвитку власного виробництва. Володимир Зеленський переконаний, що новий міністр оборони впорається із цими викликами. Суспільство передусім воїни мають довіряти тому, як функціонує весь сектор оборони від командувачів до конкретної бойової позиції, від уряду до поставок у військо. Довіра – це дуже важливо. З цієї довіри починається робота. І, напевно, втраченою довірою все і закінчується. Бережіть, будь ласка, воїнів. Слава Україні! Дякую. Чим більше Україна почне виробляти всередині країни, тим більше незалежності від зовнішніх факторів ми отримуємо. З боку міністерства будемо максимально підтримувати українське виробництво. Україна поверне своє, і цього разу кожен метр та кожен сантиметр нашої землі знову буде під українським прапором. Для жінок на військовому обліку обмежать виїзд з України. Про це в коментарі РБК «Україна» сказав представник президента у Верховній Раді Федір Веніславський. Нагадав, що з 1 жовтня на військовий облік повинні стати фахівчині, які мають медичну і фармацевтичну освіти. Після цього вони стають військовозобов'язаними, і для них виїзд за кордон буде обмежено. Веніславський додав, що поїхати з країни ці жінки можуть, якщо матимуть документи на тимчасовий виїзд. Депутат також зазначив, що поки не планують розширювати перелік спеціальностей і фахівчин, які мають обов'язково ставати на військовий облік. Вони – це люди мовчазного подвигу, і зараз увесь світ спостерігає за їхніми досягненнями. Розвідники успішно виконують бойові завдання в тилу ворога, проводять спецоперації, визволяють заручників і полонених. Із Днем воєнної розвідки України колег привітав начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Він зазначив, що розвідка – це не лише героїчні вчинки і подвиги, це передусім напружена, важка щоденна праця. Така робота вимагає великих зусиль, постійної витримки, волі, ґрунтовних знань і майстерності. Керівник ГУРО заявив, що помста росіянам за загиблих українських бійців і цивільних неминуча. Начальника головного управління розвідки підвищили у званні. Президент Володимир Зеленський присвоїв Кирилу Буданову звання генерал-лейтенанта. Це вже вдруге від початку Великої війни. На військовій формі Буданова оновлюються шеврони. Генерал-майором очільник ГУРО став у квітні торік. Головне управління розвідки Міністерства оборони України Буданов очолює від серпня 2020 року. Діють послідовно і болісно для окупантів. Із професійним святом воїнів-розвідників привітав головнокомандувач Збройних сил України. Валерій Залужний подякував за службу бійцям, операції яких залишаються невідомими широкому загалу. Про більшість успішних операцій розвідки не прийнято розповідати публічно. Воєнні розвідники не розкривають своїх облич, не називають імен. Вони часто ходять по лезу, діють там, де багатьом не під силу. Чітко, виважено, послідовно та болісно для противника. З Днем воєнної розвідки України! Український прапор у так званій сірій зоні. Бійці загоду сталевого кордону підняли державний стяг у Остроївці і Тополях. Ці населені пункти Харківщини розташовані прямісінько на кордоні з Російською Федерацією. Тікаючи, росіяни замінували там територію. Тривалий час зайти в деокуповані села було неможливо. Зрештою, українські прикордонники проклали безпечний шлях. І тепер в небі над Тополями та Строївкою знову майорить державний український прапор.
Вночі кілька груп шахедів летіли атакувати Сумщину та Одещину. Дрони «Камікадзе» прямували з північного, південно-східного та південного напрямків, повідомляють повітряні сили. Росіяни запустили шахеди із Курська та Приморсько-Ахтарська. Це Росія. Також із мису Чауда в тимчасово окупованому Криму. Загалом летіли 33 безпілотники. Більшість мала поцілити по південних районах Одеської області. 25 шахедів знищили вартові українського неба. І це вже четвертий ворожий наліт на південь Одещини за останні 5 днів. Окупанти 3 години атакували Ізмаїльський район, інформує обласна військова адміністрація. Постраждав водій вантажівки. Росіяни цілили по портовій та цивільній інфраструктурі. І про це в етері 5-го розповів речник добровольчої армії південного напрямку Сергій Братчук. Портова інфраструктура – це номер один об'єкт, цивільна інфраструктура – це теж та структура, яку ворог хоче порушити. У нас сьогодні, до речі, засоби протиповітряної оборони спрацювали дуже ефективно, 24 шахети було знищено. Є влучання, ну це теж вже, на жаль, така сумна традиція, в елеватори, в ангари зерносховища, адміністративна будівля, ну і, власне, пошкоджена також техніка. Московити вдарили по Запорізькому району Запорізької області. За попередніми даними, військова адміністрація атакували балістикою. На місці працюють екстрені служби. Минулої доби росіяни сотню разів обстрілювали регіон. Загинув цивільний, ще 6 людей поранені. Донеччина. Тут 18 людей загинули і 36 поранені. За минулу добу росіяни вдарили по людному базару в Костянтинівці, обстріляли також Сіверськ. Зранку загарбники двічі били по Авдіївці. За даними обласної військової адміністрації, під ворожим вогнем були Вугледарська, Часовоярська і Турецька громади. Пошкоджені з десяток осель і промислова будівля. Харківщина. Окупанти тут поранили жителя Глушківки напередодні. Він ушпиталений, стан важкий, звітує обласна влада. Із бойового гелікоптера рашисти били по Козачій Лопані і обстріляли село Синельникове. Біля Вільхуватки підірвався цивільний автомобіль, його водій зараз в лікарні. Біля села Норцівка на невідомій вибуховому пристрої підірвались двоє лісників. Вони так само у лікарні. Херсонщина. Тут, на жаль, є втрати. Загинув житель Одрадокам'янки. Він помер в лікарні від поранень, яких зазнав під час артобстрілу села. Безпілотник росіян скинув вибухівку на двох жителів Одрадокам'янки. В обласній військовій адміністрації повідомляють, що поранених ушпиталили. Напередодні окупанти майже 70 разів били по області. Але ця ніч була тривожною і для Росії. Потужні вибухи прогриміли одразу в кількох областях. Московити в паніці тікали в укриття. Невідомі безпілотники атакували Ростов, Брянськ і Підмосков'я. Дрони цілили у військові інфраструктурні об'єкти. Влада окупантів традиційно всіх заспокоювала, що, мовляв, це була робота ППО їхнього і що жертв руйнувань немає. Але місцеві скаржилися на вибиті вікна і публікували світлини пошкоджених будівель. Яскраві кадри бавовнини Росії збирала Марта Шикула. О боже. Все, второй этаж окна вынесены полностью. Просто тут тоже все. Ой, ругаюсь матом.